Добрий вечір. У прямому ефірі «Вісті» інформаційна картина дня у викладі наших журналістів. Сьогодні у випуску про таке. Тернопільщина і досі залишається єдиною областю в Україні, де не затверджено бюджет на 2013 рік. Його мали розглядати на сьогоднішній сесії обласної ради, яка уже вкотре не відбулася через відсутність кворуму. Пожежа у Тернополі через необережність під час паління. 12 лютого – праздник трьох святих – Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Золотоустого. Сьогодні у Кременці стартував чемпіонат України із санного спорту. Спочатку у випуску «Вісті з України». Україна і в майбутньому дотримуватиметься багатовекторності у зовнішній політиці. Стратегічна мета на цей рік – підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом та поглиблення співпраці з Митним Союзом. Про це заявив міністр закордонних справ Леонід Кожара під час національного форуму «Україна-2013». Україна не має наміру обирати між двома економічними об'єднаннями – Митним Союзом та ЄС. Міністр Леонід Кожара наголошує, українські чиновники активно шукають можливих форм співпраці з Росією, Казахстаном та Білоруссю. Проте це, за його словами, не заважає виконувати стратегічну мету – тримати курс на Європейський Союз. Угоду про асоціацію з ЄС ми розглядаємо саме в якості потужного зовнішнього інструмента, зорієнтованого на внутрішнє реформування країни. Я оптиміст і вважаю, що в нас є всі передумови для того, щоб угода була підписана вже в цьому році. А торговельні взаємини, скажімо, з Митним Союзом не є для нас питанням цивілізаційного вибору. Митний Союз – це 60 мільярдів доларів товарообігу. Хіба ми можемо відмовитись від настільки потужного ринку? Україна має використати своє унікальне геополітичне положення, наголошує дипломат. Цілком реально для нашої країни домовитись з двома об'єднаннями про спільний економічний простір. Леонід Кожара бачить Україну своєрідним мостом між Сходом та Заходом. Наприкінці цього року Україна може мати вільну торгівлю і з Європейським Союзом, і з Митним Союзом, і з країнами СНД. Це означає, що Україна буде єдиною країною в світі, яка має вільну торгівлю з цими утвореннями. Ми маємо бути до цього готовими, ми маємо здійснити внутрішню програму реформ для того, щоб дійсно бути неконфліктним гравцем в цій ситуації. Екс-міністр зовнішньополітичного відомства Володимир Огризко назвав такий сценарій розвитку ситуації спробою сісти на двоє стільців одразу. Рано чи пізно Україні доведеться відмовитись від багатовекторності на користь євроінтеграції, вважає дипломат. З точки зору інженерії, взагалі-то міст – це конструкція, по якій ходять. Питання в задачі, чи ми погоджуємося, щоб ми були оцією інженерною конструкцією, по якій будуть постійно ходити туди, сюди, зі сходу на захід. Нарешті треба, як він сказав, взяти відповідальність на себе. Треба нарешті сказати собі і всім, і прийняти остаточне рішення, власне таке, яке прописано в законі про засади зовнішньої політики, що ми йдемо в Європейський Союз. 2013-й виявиться для України визначальним, кажуть єврочиновники. До листопада чергового саміту Україна-ЄС Київ має виконати вимоги Євросоюзу, відмовитись від політики вибіркового правосуддя та здійснити реформи у виборчій та судовій системі. Інакше підписання угоди про асоціацію буде відкладено на невизначений термін.
Уперше державний перинатальний центр столиці отримав сертифікат якості міжнародного зразка. Адже медичний заклад на базі Київського міського пологового будинку номер 7 вже рік працює за новими стандартами. На сьогодні, зазначає заступник голови адміністрації президента України Ірина Акімова, у перинатальних центрах України народилося 20 тисяч малюків. 11-місячний Дмитрик сьогодні радісно грається з кулькою і не скаже, що він 2 місяці пролежав у реанімації. Хлопчик народився недоношеним на 26-му тижні, вагою 700 грамів. Ще нещодавно таких малюків не вважали дітьми. Тепер саме завдяки перинатальним центрам вони мають шанс на виживання. Ну, я предыдущих дітей рожала в першому роддомі. Там дитяча реанімація, звісно, да, похуже. Вони могут только с гемолитическими проблемами, как резус-конфликты, гемолитические конфликты. Они там вот таких деток смотрят. А с недоношенными они не умеют работать. Очень хорошая аппаратура. На самом деле таким деткам без нее очень тяжело. Она очень хорошо держит и температуру. Старые кювезы так не держат. Нині в Україні працює 8 перинатальних центрів, у яких вже народилося 20 тисяч малюків. Та вперше державна медична установа столиці отримала сертифікат якості міжнародного зразка. Загалом за рік роботи Київського перинатального центру тут народилося більше 7 тисяч малюків. Врятували майже 50 тисяч дітей, які народилися вагою менше кілограма. Нам очень приятно сегодня приехать сюда для того, чтобы поучаствовать в процедуре вручения сертификата ISO 9001. Сертификата, который подтверждает, что эти процедуры управления качеством, в том числе внутренний мониторинг, в том числе проверка соответствия всем стандартам качества, в этом перинатальном центре есть. Та найголовніше, тепер таке лікування доступне усім. Кожна жінка за потреби буде забезпечена допомогою абсолютно безплатно. Принцип цього проекту – обезпечить доступ любой женщины, у которой есть в этом потребность. Во-первых, правильно ее продиагностировать на низшем уровне и привести ее в перинатальный центр в Киеве или в других областях. Протягом 2 років у столиці з'явиться ще 2 перинатальних центри. Щороку у Києві народжується понад 1500 недоношених немовлят. Серед них і дітлахи з критично низькою вагою. Тернопільщина і надалі залишається без бюджету, оскільки друге засідання 45-ї сесії обласної ради не відбулося. Відповідно, депутати не розглянули питання про створення центру екстреної медичної допомоги, яке потребує нагального вирішення. Адже Тернопільщина входить до 3 областей України, у яких таких центрів немає. Сесія обласної ради не відбулася тому, що не було кворуму. Зареєструвалося 48 депутатів. Представники фракцій поспілкувалися з громадськістю та обґрунтували свої позиції. До 13-го числа буде сформована нова ТВК, до 18-го числа мають бути заведені нові депутати. Відповідно, ми зможемо працювати в повноцінному складі і відтворювати ту карту Тернопільщини, яку зробив виборець. Ви розумієте, що для нас надзвичайно важливим є завдання – це не спотворення Конституції. Коли виборець зробив свій вибір, депутат мав би працювати в залі. Ми сьогодні принципово стоїмо на позиції консолідованих кроків спільно опозиційних сил. Я думаю, що в межах Тернопільської області це значно ширше коло опозиційних сил, ніж є на рівні України. Але ми будемо одностайні і будемо займати принципову позицію в тому, щоб обрати і голову обласної ради, обрати голів, заступників і так далі, представників від опозиційних сил в Тернопільській обласній раді. І це принципова наша позиція. По сьогоднішній сесії, я думаю, ви бачите, ми готові всі працювати. Готові приймати ті рішення, і бюджет, і швидкі, і всі інші питання. Але вдумайтеся, сьогодні зі 120 депутатів, сьогодні 31 депутат відсутній в залі. 31 депутат немає. І тому ми підтримуємо те, що волевиявлення громади має бути забезпечено кількістю депутатів в сесійній залі. Я хочу сказати, що ми всі фракції свідомі того, що бюджет треба приймати рішення по створенню екстреної швидкої медичної допомоги, і ми відповідальні за ці речі, і вони будуть найближчим часом прийняті. Я хотів би, користуючись тим, попросити
десь, можливо, розуміння в людей, яким ми створили незручності неприйняттям бюджету і неприйняттям інших рішень. Але ми переконані, що це в найближчому часі буде завершено. Абсолютно розуміючи важливість ведення депутатів і підтримуючи, власне кажучи, це рішення ведення депутатів, ми завжди про це говорили. Я би хотів спитатися у вас, шановні колеги, і саме важливіше, я би хотів спитатися у наших виборців. Скажіть мені, будь ласка, що важливіше для нашої області, що важливіше для наших людей? Ведення якоїсь кількості депутатів чи забезпечення ефективного функціонування екстреної медичної допомоги? Чому не відбулася сесія? Ви ж бачили, була президія, так все гарно. Була запропонована дата мною 7 лютого, як ближча. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» запропонувала 12-ту. Поступилися багато представників різних фракцій за рахунок і виставки аграрної, і інших незручностей. Вибрали дату таку, як вибрала «Свобода». На сьогодні, якщо ви дивилися на екрані, майже кожна партія була більше як 2/3. «Свобода» була представлена 1/3. Віднедавна у засобах масової інформації та інтернеті з'явилася інформація про закриття тубдиспансеру у Язлівці Бучацького району. Однак таке рішення остаточно ще не прийняте. Про це повідомив начальник головного управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації Михайло Бортняк. Він також зазначив, що установа працює не досить ефективно, а приміщення, у якому воно знаходиться, не відповідає своєму призначенню. Закрити тубдиспансер зможуть лише після прийняття такого рішення – на сесії обласної ради. Рішення з цього приводу ще ніхто ніякого не приймав. Значить, так, у нас є створена комісія, яка вивчає ситуацію по Язлівецькому санаторії. Значить, висновки комісії сьогодні ще цієї немає, але є загальна така інформація, яку ми володіємо, це про те, що сьогодні цей санаторій ефективно не працює, це правда. Він ніколи не виконує до кінця плану ліжко-днів. Він знаходиться сьогодні в приміщеннях римо-католицької конфесії, де половину корпусу займає конфесія, де їздять діти на екскурсії, значить, а друга частина – це знаходиться наш санаторій. Тому яке буде рішення? Це сьогодні передчасно про це вести мову, тому що для того, щоб його прийняти і поставити питання про закриття, потрібно рішення сесії обласної ради. Без такого рішення не буде вирішене це питання. Продовжуємо випуск. Педагоги Тернопільщини успішні у гуманітарних дисциплінах. Саме в цьому напрямку переважно стають переможцями у конкурсі «Учитель року». Деталі у наступному сюжеті. Буквально в минулому році ми мали учителя з англійської мови, який став лауреатом. Ми маємо учителя з історії, який був лауреатом і також нагороджений високим званням. А от тендітна Анна Климчук зуміла стати кращою у фізиці. Перемогла у конкурсі «Учитель року 2013». Спочатку проявила себе в районі, згодом на обласному етапі описувала досвід роботи, розв'язувала теоретичні тести. Із курсу педагогіки, психології, методики викладання фізики, самого курсу фізики, написання конспектів, контрольних робіт. Ну і, мабуть, самим вирішальним це було проведення уроку. Ми витягували жереб, жеребкуванням, і у одній з шкіл Тернополя в визначеному класі, визначений термін, час проводили урок. Пізнати одразу вчителя від Бога важко, каже Іван Запорожан. Але є кілька основних рис, які говорять, що перед вами людина, яка у роботі на своєму місці. В різних ситуаціях він має бути різним. Він має бути і консервативним в чомусь, він має бути креативним в чомусь. Він має десь, ясно, що ніхто не скаже, що вчитель не повинен мати знань, вмінь. Це завжди є необхідність вчити. Основне – знати самому і вміти ці знання передати іншому. А загалом їх 5 найкращих учителів на Тернопільщині. У заключному етапі конкурсу в 5 номінаціях взяли участь 23 педагогів. Мотивацію мали для цього достатньо. Кожна людина хоче визнання. Я не думаю, що серед вчителів нема таких. Таким конкурсом для того, щоб підтвердити утвердження, зробити своє професійне, є учитель року. Переможці поїдуть до Києва. Представлятимуть область на всеукраїнському рівні.
Школи на Тернопільщині через ріст хворих на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції на карантин не закривають. До епідпору ще далеко, кажуть у головному управлінні Держсанепідслужби у Тернопільській області. Подробиці у сюжеті. Взагалі проводиться відслідковування ситуації по кількості дітей, які відсутні в учбових закладах, зокрема по місту Тернополю відсоток відсутніх по окремих закладах від 7 до 12. Тобто поки що про карантин мова не йде. Як тільки буде збільшуватись кількість відсутніх, тоді буде ставитись питання по окремих класах, можливо, чи по окремих школах, тобто в залежності від ситуації. Від початку року у Тернополі зафіксували 3 випадки грипу Б. Циркулюють також грип типу А, парагрип, аденовірусна інфекція. Станом на сьогодні показник захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції сягає 21,2% хворих на 10 тисяч населення. Аби вберегтися від захворювання, лікарі радять подбати про профілактику. Зробити щеплення зараз ще не пізно, бо в місті якраз триває передепідемічний період. Придбати вакцину можна в аптеках. Вартість французької ваксігрип або нідерландської інфлува коштує від 70 до 100 гривень. Але замовляти потрібно наперед, тоді вже наступного дня її можна буде отримати. По області в цьому епідсезоні щепилося майже 10500 осіб. Тобто це є велика кількість в загальному, відповідно 95,5% до плану, який був спрогнозований на цей епідсезон. А в загальному ця кількість складає лише 1% від населення області, що відповідно є досить низькою і не може забезпечити, скажімо так, населення не готове, скажімо, до зустрічі з грипом, тобто 1% – це є надзвичайно маленька кількість. Але перш ніж щепитися проти грипу, потрібно звернутися до дільничного терапевта. Імунітет від грипу виробляється 2-3 тижні після щеплення. Це також залежить від особливостей організму, зауважує Марія Павєльєва. Захист триває рік. Якщо щепитися тепер, перед початком епідемії, вірогідність підхопити грип невисока. Навіть якщо людина захворіє недугами, не швидко, без ускладнень. Абсолютна кількість людей, які захворіли, це є 4182. Порівняно з попереднім тижнем у нас відмічається ріст захворюваності на 7,8%. Потома вага дітей до 18 років в структурі всіх захворілих складає 59,9%, майже 60%, і школярів це є 33%. Ну і зросла кількість госпіталізованих порівняно з минулим тижнем. Ну, зараз загоспіталізовано 216 осіб, із них 140 дітей. Зробити щеплення проти грипу лікарі радять і дітям. Вчора виникла пожежа у складському приміщенні на вулиці Об'їзній Тернополя. За інформацією рятувальників, площа пожежі становила 105 метрів квадратних. Полум'я швидко поширювали, загрожуючи перекинутись на сусідні виробничі приміщення та газову заправку. Працюючи в умовах значного задимлення та високої температури, вогнеборці зупинили поширення полум'я і повністю ліквідували пожежу. Загиблих та потерпілих на місці події не виявлено. Вогнем знищено старі автомобільні сидіння, частково металеві конструкції складського приміщення. Сума матеріальних збитків встановлюється. За інформацією прес-служби Управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Тернопільській області, ймовірною причиною виникнення пожежі стала необережність під час паління. «12 лютого вшановуємо пам'ять трьох великих і визначних ієрархів та вчителів Східної Церкви – святого Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Золотоустого. У народі цей праздник називають трьох святих. Більше про свято у сюжеті». Поштовхом до встановлення цього дня була велика суперечка у другій половині 11 століття про те, хто з них трьох є найцінніший для церкви. Одні вище ставили святого Василія Великого, другі – святого Григорія Богослова, треті – святого Іоанна Златоустого. Спір розв'язали самі святителі. Вони спочатку кожен, а потім усі троє з'явилися Іоаннові, єпископові міста Євхаїті, і сказали: «Ми, як бачиш, одне в Бога, і нічого немає в нас противного чи спірного, а кожен з нас в своєму часі окремо натхнений Божим Духом навчав, що було потрібно для спасіння людей. Тож немає між нами ні першого, ні другого, але як назвеш одного, то за ним ідуть два інші».
Встань і накажи тим, що через нас сваряться, щоб не ділилися, бо як за життя, так і після смерті нашим намаганням є всі сторони світу зводити до миру і єдності. Установ святкування нашої пам'яті в одному дні так, як ми одне в Бога, а ми будемо допомагати до спасіння тим, що святкуватимуть нашу пам'ять. Єпископ Іоанн зробив так, як доручили йому святителі, а через те, що церква вже святкувала в січні пам'ять кожного з них, зокрема, то він в 1076 року призначив їхнє спільне свято на 12 лютого. І саме сьогоднішній день, 12 лютого, в 11 столітті, патріарху Константинопольському сон приснився, у котрому ці три святі сходили з неба і один одного прославляли. Тобто Василій Великий каже «Слава Івану Златоустому і Григорію Богослову», і Григорій Богослов каже «Слава Івану Златоустому і Василію Великому», і в свою чергу Іван Златоустий каже «Слава Василію Великому і Григорію Богослову». І цей сон якраз був підкресленням того, що вони перед Богом є рівні, бо кожен з них потрудився по-своєму. Василій Великий написав велику працю, яка в церкві називається «Шестиднев», у котрій він описує творіння Боже, тобто як Господь творив світ, пояснюючи для людського розуму. Це дуже велика праця, дуже великі томи. От це якби для людського розуму. І Григорій Богослов написав велику працю по проходженню Бога, про явлення Тройці і таке все інше. Іван Златоустий же ж дуже великі проповіді красноречиві говорив і також їх записував у свої книги. І навіть був один випадок, коли він проповідував одного разу, то з народу люди викликнули «Іван Золотії уста». Святкове богослужіння оспівує і прославляє трьох святителів за їхню гарячу любов до Бога і ближнього, непохитну віру, значення для Святої Церкви, світлі чесноти, Божу мудрість та заступництво. Василій – божественний ум, Григорій – божественний голос, Іоанн – пригарний світильник. Вітаємо тернополян, усіх тих, хто носить славнозвісне ім'я Василій, жінок Василина, Іван, Іванна, Григоріїв з їхнім днем пам'яті трьох святих, побажати міцного здоров'я, звичайного земного щастя, благополуччя, ну і йти дорогою тих трьох святих, бути великими, як каже у своєму посланні один з апостолів, восходити від сили в силу, бути златоустими, щоб тільки говорити завжди щось добре, як казав Христос, не те осквернює людину, що входить в неї, а те, що виходить з уст її. Ну і, звичайно, бути богословами, якщо ми не можемо писати трактатів, то принаймні своїми устами прославляти Бога у своїх молитвах. Сьогодні у Кременті стартував чемпіонат України із санного спорту. Із кілометрової доріжки спускалися понад 140 учасників. Напередодні важливих випробувань відбулися змагання за медалі фізкультурно-спортивного товариства «Колос», а також обласний чемпіонат серед юнаків та дівчат на одномісних санях. Детальніше наш кореспондент, який побував на місці події. Якщо у літній період у наших спортсменів очевидна перевага, то взимку дається в знаки відсутність траси із сучасними умовами. До прикладу, у сусідів львів'ян є тільки стартових 100 метрів міжнародного взірця, і це дозволяє їм керувати саньми вправніше наших земляків. Штучне покриття під вагою вбивається, а трасу у Кременці вручну покривають снігом. Також від перепадів температури траса видозмінюється. У мене, наприклад, гострий полос, вона любить, коли мороз, коли сильний мороз, по ньому їхати. А в таку погоду більш іде, от як суперників були більш тупіші санки, і вони просто краще скользять по такій, можна сказати, каші. Про реконструкцію говорять вже давно. Експерти міжнародного рівня вивчали особливості цієї санної траси. В ідеалі тут можна приймати світові та європейські першості. Однак на цей проект немає коштів. Необхідно подбати про підготовку спортивного резерву, особливо дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Як це звернули, наприклад, увагу сьогодні і в Росії, і в Румунії, і в інших країнах, які знаходяться поруч з нами. Тому що без дитячого юнацького спорту не буде майбутнього олімпійського спорту. Те, що цей вид спорту популярний, сьогодні свідчить кількість охочих пізнати секрети цього екстремального виду. Щороку спортсмени тут збираються на десятки змагань, приїжджають із-за кордону. А львів'яни почувають тут себе як вдома.
Сьогодні в світі всі катаються на іскусених трасах, розумієте? Сьогодні трошки вона не відповідає тим міжнародним стандартам, які має бути, розумієте? Тільки іскусна траса підніме той рівень саме спорту, розумієте, наше. Розумієте, ми от стараємося, вроді попадаємо на Олімпійські ігри, а в нас не вистачає об'єму тренувань, розумієте? Тому що то дуже дорого. Якщо Германія має 5 трас, розумієте, який об'єм вони отримують? А ми практично все на виїзді. Всього змагалися понад 100 спортсменів із 4 вікових груп. Серед переможців – більшість львів'ян. Усі нагороджені медалями та грамотами. Також із 17 по 22 лютого у Румунії триває 11-й зимовий європейський юнацький олімпійський фестиваль. Із цієї нагоди запалили ватру та підняли прапор олімпійців. Друге загальнокомандне місце здобули тернопільці на чемпіонаті України з гирьового спорту з довгого циклу, який протягом 2 днів тривав в обласному центрі. 9 спортсменів представляли край. Нагороди різного гатунку отримали Зіновій Кульчицький, Сергій Боднарчук, Микола Герес та Андрій Крупчак, який ще й встановив рекорд на змаганнях і виконав норматив майстра спорту. Українські спортсмени протягом багатьох років тримають першість на змаганнях світового рівня. У кожній віковій групі є чемпіони. Цей силовий вид має популярність і серед чоловіків, і серед жінок. На відміну від інших різновидів спорту, тут недорога екіпіровка чи інвентар. І це немаловажливо. Також цього року вперше гірьовий спорт введений у шкільну програму. Бажано було б, щоб фахівців було більше, щоб готували їх наші фізкультурні вузи, спортивні вузи, ті фахівці, які є. У нас, до речі, на даний момент вже 17 заслужених тренерів України. От. І 14 заслужених майстрів спорту. Силовики змагалися за програмою довгого циклу. Піднімали одночасно 2 гирі протягом 10 хвилин вагою 16, 24 чи 32 кілограми, залежно від рангу спортсмена. Передбачити результати суперника майже неможливо, вважає чемпіон світу Микола Герас, який на цих змаганнях виступив гірше, як зазвичай. Здобув 3-тє місце. Якщо порівняти, припустимо, пауерліфтинг, там трошки простіше. От якщо порівняти гірьовий спорт і важку атлетику, це більш складні види спорту. Тобто техніка, в основному техніка. Загалом усі учасники, які увійшли до трійки кращих, отримали ліцензію на участь у чемпіонаті світу, який відбудеться з 11 по 15 квітня в Ташкенті, Узбекистан. На цьому у мене все. Гарного завершення дня і побачимось у наступних випусках «Вістей».